Тепер мені дозвольте покликати до мікрофону пана Богдана Ватраля від кредитівки «Самопоміч». Знаєте, «Самопоміч», мусимо запам'ятати, що «Самопоміч» є фінансовим спонсором майже кожної української організації, кожної української церкви. І для громади це є дуже важливо. ДСК «Самопоміч» чи не витерпіли деякі наші організації, або навіть церкви. То прошу Богдана, прошу до слова. Дякую, Віктор. Святійший патріарх Київський всієї України філірет, високопреосвященний владики, всечесні отці, пані матки, шановні парафіяни парафії Святої Софії, шановні прихожани, дорога громада. Мені надзвичайно приємно привітати нинішній бенкет, що, в якій ми шануємо 60 років парафії Святої Софії і рівночасно шануємо, що приїхав тут, до міста Шикаго, патріарх, київський патріарх Філярет. Дозвольте мені прочитати привіт від нашої дирекції. Святійський патріарх київський всієї України Філярет. Це світлий патріарше, дирекція і та працівники Українсько-Американської федеральної кредитової спілки «Самопоміч» високо чинуть вашу діяльність на духовній ниві, яку ви провадите з часу, коли ви перебрали провід Української православної церкви Київського патріархату. Нам приємно, що мир'яни Української православної церкви Київського патріархату мають змогу молитися за долю майбутньої Української помісної церкви з патріаршим престолом в Києві. Віримо, що ви і надалі будете послідовно провадити цю роботу під сумком, якої буде міцна і об'єднана Українська православна церква. В місті Шикаго та й в других містах Сполучених Штатах і по цілому світі є люди з українського походження, і ми всі є діти одного народу. Нам є важне, щоб ми затримали нашу українську культуру, нашу українську мову, нашу українську спадщину. І ми дуже вдячні нашій громаді, що створила нашу кредитову спілку, що вже 61 років працює, допомогти в розвитку нашої української громади. З огляду нинішнього святкування передаємо для патріарха і рівночасно для парафії Святої Софії. І ми це розділили половину-половину, але передаємо 10 тисяч долярів, щоб підтримати роботу патріарха в Україні і далі розвиток парафії Святої Софії. Прошу привітати преосвященного єпископа Вишгородського, намісник Свято-Михайлівського Золотоверхового монастиря Агапу. Ваші святості, всечесні отці, дорогі браття і сестри, я дякую Богові і дуже вдячний Святійшому Патріарху за те, що в моєму житті з'явилася така можливість сьогодні бути тут, на американській землі, і супроводжувати Святішого Патріарха Філарета у його архіпастирській поїздці і відвіданні парафій у Сполучених Штатах Америки. Дійсно, дорога наша сюди була важкою, але ми дякуємо Богові за те, що Господь і в Лондоні, і вчора у Вашингтоні послав нам добрих людей, які відкликалися і допомогли нам добратися сьогодні до вас. Дуже приємно, що усіх вас об'єднує навколо себе саме Українська Православна Церква Київського Патріархату. Ви всі є вірними патріотами, незважаючи на те, що проживаєте у Сполучених Штатах Америки, ви є патріотами нашої Батьківщини, України.
І дай Бог, щоб не тільки ви, але й ваші діти і наступні покоління залишалися по духу українцями, не забували свою батьківщину, і ви тут молилися за нас, а ми молимося і будемо молитися за вас. Сьогодні я хочу особливо привітати парафію Святої Софії із її ювілеєм, 60-літтям. Нехай Господь дає вам усі міцне здоров'я, успіхи і своє Боже благословення на всі ваші добрі справи. І хотів би запропонувати тост за нашого предстоятеля, Святішого Патріарха Філарета, який у своїй особі консолідує і об'єднує і єпископат нашої церкви, і духовенство нашої церкви, і усіх віруючих нашої Української помісної православної церкви Київського патріархату. А церква, у свою чергу, консолідує і об'єднує українське суспільство. Тому давайте піднімемо наші келихи і вип'ємо за здоров'я нашого предстоятеля, Святішого Патріарха Філарета. Дякую. Наступне, що я покличу до мікрофону, в Чикаго вже ми кілька разів зустрічали. Як тільки патріарх з нами приїжджає до Чикаго, так і ми зустрічаємо наступного, що ви будемо говорити. Доктор богословських наук, доктор мистецтвознавства, професора Київської православної богословської академії Дмитра Степовика. Дозвольте від імені нашої маленької трьохчленної делегації, очолюваної його святістю патріархом Філаретом, сердечно подякувати вам за цю теплоту, яку ви сьогодні від самого ранку даруєте нам. Ми пережили нелегкий переліт з України до Чикаго, мали деякі проблеми при перельоті і затрималися в англійській столиці Лондоні на цілу добу, тому що спізнилися на наш природній, на що був взятий квиток літак, і нарешті прибули з Божою поміччю і з допомогою людей, часто не українців, але християн, і в Хітроу аеропорту Англії, і в Вашингтоні прибули до вас. Сердечне спасибі наші дорогі земляки, яких єднає нас із вами і віра, і наше походження від Святої Матері України. Добре роблять ті церкви сьогодні, які зрозуміли обман 1990 року канадській церкві українській православній, а 95-го і в американській. Як вас обвели навколо пальця, відірвавши від матерної церкви України. Повернення до Київського патріархату, до святого першопрестольного Києва, де на всю Східну Європу 1024 роки тому засяяла віра, християнська істина, повернення до цієї церкви – це є повернення до істини, а у ширшому богословському розумінні слова – повернення до спасіння. Тому ми вітаємо всіх тих, хто сьогодні з нами духовно і матеріально, будемо так говорити. Ми сьогодні маємо, я представник науки нашої богословської, три духовні академії. Ми випустили за роки існування Київського патріархату, а це понад 20 років, рахуючи від 90-го року, коли 5 червня був на соборі, в законному соборі вибраний старший патріарх Мстислав, ми випустили понад 500 священників. І багато з них є сьогодні єпископами. От щойно виступав єпископ Агапін, він теж є вихованцем нашої Київської православної богословської академії. І цілий ряд інших і в Полтаві, і на Східній Україні, і на Західній
Це є наші вихованці. Крім того, ми маємо ще духовні академії у Луцьку і Львові. Ми маємо дві семінарії, ми маємо духовний інститут Івано-Франківську, ми маємо богословський факультет у Чернівцях. І я вас запевняю, дорогі, що це є також участь і робота, невтомна робота нашого патріарха. Це є учений патріарх, має відповідні наукові ступені, до речі, три докторати, один справжній, а два honoris causa. Він є професор і часто очолює наші вчені ради, наші захисти дисертацій. Таким чином, Господь нам дарував дуже багато, але наше завдання – використати цей Божий дар, не потоптати його, а піднести його до сяючих вершин нашої віри і нашої національної самосвідомості. Тому, вибираючи повернення до Київського патріархату, ми ще раз повторяю, вибираємо істину. Два тижні назад я був в Каліфорнії і познайомився з отцем Олегом Сацюком. Він тільки торік був висвячений на священника у штаті Нью-Йорк під час нашого ж візиту до Union Dale. І сьогодні я переконався, знайомлячись з цією зростаючою парафією, що і там, на далекому заході Сполучених Штатів Америки, Українська Православна Церква набирає сили, набирає розгону, і вона буде там. І я вірю в те, що предстоятель нашої церкви в один із прекрасних днів і років відвідає цей теплий великий штат Каліфорнії. Ми, звичайно, раді кожного разу приїжджати на ваші ювілеї. Їх все буде більше і більше. Тому якраз після Другої світової війни, коли ви, тікаючи від злостивого переслідувача нашої національності, нашої віри, тут знайшли другу батьківщину і заснували вперше не ігральні будинки, не розваги, не всякі інші чисто земні речі. Ви заснували церкви, тому і Бог благословляє вас. І коли я бачу ваші посивілі голови, я теж вже силий, я радію, що ці люди, маючи вже поважний вік, дожили до цього часу, коли ми можемо святкувати ювілеї церковні і ваші ювілеї. Вітаючи церкву Святої Софії, вітаючи вас усіх, як і в минулі роки, ми бажаємо вам, щоб ви завжди трималися нашої християнської православної віри, яка є запорукою спасіння у вічності. І друге бажання, щоб ви залишалися українцями. Чи ви будете говорити українською мовою, чи ви будете говорити англійською мовою, чи може іспанською, яка зараз все входить у вжиток у Сполучених Штатах Америки. Це не так важливо. Головне, щоб ваші серця єдналися з золотоверхим Києвом, і ви завжди були з нами. Ми молимося там про вас і знаємо, що ви молитесь тут за нас. Коли ми мали певні труднощі, 2 дні тому в Лондоні, ми бачили, що незнайомі люди допомагають нам. Ці величезні аеропорти, термінали. І Святіший Патріарх каже, ми бачимо, що чиїсь молитви допомагають нам. Це, мабуть, були ваші молитви. Бажаємо вам молитовного настрою. Бажаємо вам плекати наше українство. І щоб ви були щасливі, здорові і дожили до такого віку, а може й більше, як наш перший патріарх у Бозі спочили Мстислав. І нехай допоможе вам у цьому Господь.